Підліток, що допоміг пожежникам, отримав у подарунок політ на літаку. Нещодавно харківський школяр проходив повз рятувальників, які гасили пожежу у 40-градусну спеку. Хлопець вирішив підтримати пожежників та купив їм холодної води. У знак подяки співробітники повітряного патруля запросили Олександра та його батьків із екскурсією на аеродром та здійснили ознайомчий політ над Харковом.